Сьогодні триває робота. Робота дуже непроста. Як ви чули, ми змогли отримати всі відповідні документи з Міністерства культури, дозволи. Ці дослідження мають бути повні, повністю проведені. І перш за все, треба нам з'ясувати, що це було. Місце поховання чи місце розстрілу і місце там преступлення, яке совершалось прямо тут, в Одесі. Ну, в разі проведення робіт при встановленні меж поховання об'єктів, як вже було сказано, їх було визначено 29. От, ну, от такі речі, як можна сконцентрувати увагу, такі як оце гільзи від пістолету Наган 7,62. Це така зброя, яку тоді на той час мали саме представники військ НКВД. І ми вважаємо, що місця поховання на даний, це ймовірніше за все, є і місцем ліквідації. Такі ось речі, як зубні щітки, вони виконані з кісткового матеріалу, ідентичні для того періоду. Для того періоду, і яку використовували саме не виключно заключені, які знаходилися під вартою. Гудзики, кружки, багато таких от гребішки, розчосочки. Оце ми все піднімали, нумерували. Тут на пакетах усюди стоїть нумерація, яку використовують усьому світу при відпрацюванні місць, де знаходяться жертви військових конфліктів, політичних репресій. Здесь находимся на том месте, которое было специальным таким участком НКВД, и на котором в 30-е годы, в 37-38 год, происходило захоронение расстрелянных, так сказать, врагов народа. То есть люди, которые пострадали непонятно по какой причине для них, но это было ужасно, потому что это наши граждане, это жители нашего города, и у многих, наверное, сохранились потомки. І це, звісно, дуже болезненно не тільки для Одеси, але й взагалі для країни в цілому. Обща площадь участка, яку ми повинні обслідувати, около 5 гектарів. Ісследовано, ну, приблизно менше, чуть менше половини, по якому ми вже можемо дати заключення, де знаходяться ці розстріляні ями, а де їх не було. Наша задача от поискової групи на сьогоднішній момент, по якому видан був дозвіл Міністерством культури України, это установление мест расстрелов, только установление, то есть это, так сказать, поисковая работа первого этапа. То есть мы должны вначале установить эти места, мы должны понять, сколько их. И затем уже следующий этап, вот это специальные дозволы должны быть на эту работу, будет проведена работа по их, так сказать, эксгумации и дальнейшему исследованию. Мы только устанавливаем сам факт того, что это, да, расстрельная яма, да, там находятся останки людей, не более того, мы их не эксгумируем, мы их не достаем, мы их не зачищаем полностью, а просто устанавливаем сам факт присутствия здесь. Сколько их, мы тоже не знаем, потому что мы полностью яму полной площади не вскрываем. Мы устанавливаем ее четыре, как говорится, вот угла, там выставляются реперы специальные. Каждая яма маркируется. Насправді те, що ми сьогодні тут бачимо, це, можливо, вже фінальна стадія великої роботи, яка ведеться вже не один рік, а навіть десяток років, тому що передувало цим роботам багаторічні дослідження в архівах, історичні дослідження. І на сьогоднішній день ми вже чітко знаємо списки майже 40 тисяч людей, які були репресовані в Одесі, в Одеській області, і з них більше 8 тисяч людей, які були розстріляні, які були приговор до розстрілу. Тобто, відповідно, оскільки таким місцем розстрілу основним було саме Татарка, це місце, де ми зараз знаходимося, то є підстави вважати, що більшість з них, за підрахунками румун, які в 43-му році розкопували ці могили, їх було більше 5 тисяч. Відповідно, ми можемо орієнтуватися на приблизно на ці цифри. Тобто більше 8 тисяч людей, які були приговорені до страти двійками, трійками військовою колегією. Із них більша частина
ми так вважаємо, знаходиться саме тут. Чому ми можемо так вважати? Не тільки є архівні дослідження. У 2008 році були зроблені перші дослідження, розкопки, і тоді були знайдені черепа, прострілені, це були спеціалісти, дивилися, черепа прострілені впритул. Тобто, дійсно, ми можемо вважати, що це місце розстрілу було, що не просто сюди звозилися вже розстріляних людей, а їх розстрілювали на місці. Причому розстрілювали з пістолетів, в упор, скоріше всього, з затилка. Тобто, насправді, це на сьогоднішній день місце злочину, страшне місце, але цю страшну сторінку нашої історії ми маємо також перегорнути. А для цього нам треба виконати свій, ну, не тільки там адміністративний, в першу чергу, людський зобов'язання, людське зобов'язання, і віднайти цих людей, і перезахоронити з відповідними християнськими іншими почестями. Сьогодні у нас працює дві групи, дві підгрупи в робочій групі. Одна дослідницька продовжує архівну роботу, дослідницьку роботу. Ми направили відповідні листи і в румунські архіви, і в німецькі архіви, і навіть через МЗС в Російську Федерацію, тому що насправді основні архіви НКВД знаходяться в Москві. Але опираючись на архіви і поліції, і ОСБУ в Одеській області, і Державний обласний архів, ми сьогодні встановили поіменний список тих 8120 чоловік, які були приговорені до розстрілу в Одесі 37-38 роки. І є всі підстави вважати, що більшість частина цих людей захоронені саме, навіть не підходить слово захоронені, перебувають саме тут.